Работу погранслужбы сегодня инспектировали нардепы во главе с парламентарием от БПП Сергеем Рудиком. Вместе с коллегами он пролетел вдоль украинско-российской границы и оценил состояние контрольно-пропускных пунктов. Кроме того, встретился с руководством погранслужбы Харьковской области. Депутат призвал своих коллег присоединиться к рабочей группе, чтобы вместе оценить нынешнее состояние украинско-российской границы. Харківська область одна з зірцевих. Тобто станом на сьогоднішній день тут на 85% виконані роботи по встановленні всіх можливих і неможливих ліній безпеки. Тут найкраще відпрацьовані питання, пов'язані з електронними системами захисту, для того, щоб мати комплексне уявлення, що відбувається на кордоні, і як народні депутати розуміти, які нам потрібно внести зміни, корективи, як в бюджеті, як фінансування прикордонників, так і нормативних документів. Їх дуже є багато.